Владислав Селезньов з'являється в нашому марафоні. Військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України 14 і 17 роки. Владиславе, доброго ранку і вам. Дякую, що прийшли до нас в ефір. Давайте говорити про Луганську область. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, говорить про те, що наразі там окуповано, мають це на увазі на Луганщині, вже 95% області. Він говорить про те, що вкрай складна там ситуація зараз. І наші кореспонденти теж передають, що там просто трагічна історія відбувається. Ми тримаємо оборону, відбиваємося, наскільки ми можемо. Можете пояснити нам з військової точки зору, що відбувається зараз на Луганському напрямку? На Луганському напрямку зараз відбуваються запеклі бої. Адже ключове завдання, яке російські генерали визначають для російських окупаційних військ, це в найкоротші, найближчі терміни взяти під повний контроль території самопроголошеної ЛНР. Тобто фактично вийти на адміністративні кордони Луганської області. Для цього російська окупаційна армія задіє фактично усі наявні у неї резерви. Артилерію, танки, авіацію постійно гатять по наших позиціях, які знаходяться в тому числі і в населених пунктах Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Фактично, це той самий осередок українського спротиву на території Луганщини. І саме там перебувають наші підрозділи, які свого часу виконували завдання в рамках операції об'єднаних сил, зараз тримають оборони проти переважаючих сил противника. Насправді ситуація там вкрай складна. Про це говорить і президент України, Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський, який говорить про те, що співвідношення по техніці на деяких ділянках російсько-українського фронту складає 1:20. А щодо артилерійських засобів, то 1:5. Ця інформація була раніше оприлюднена. Тобто ситуація складна, українські воїни тримають оборони. Звичайно, що ситуація ця могла б певною мірою змінитися, якби постачання зброї та боєприпасів від наших західних партнерів, які неодноразово анонсувалися нашими західними партнерами, надходило ритмічно і в тих кількостях, які потребує українська армія для того, щоб тримати оборону, для того, щоб проводити контратакувальні заходи. Але маємо те, що маємо, і ключове те, що ми маємо, це високий морально-бойовий дух, високу мотивацію українських воїнів, які готові навіть в такій скрутній, надскладній ситуації тримати оборону і нищити російських загарбників. Якою буде битва за Сєвєродонецьк, місто, яке фактично окупанти зараз стирають з обличчя землі? Які ваші прогнози? Я думаю, що ця битва буде не менш складна, не менш запекла, ніж битва за Маріуполь, адже, незважаючи на численні заяви з приводу того, що вже відсутній будь-який зв'язок з великою землею, ці агломерації Сєвєродонецька, Лисичанська, насправді дорога є, хоча вона прострілюється з обох боків, адже росіяни, знову ж таки, нагадаю, підтягнули велику кількість артилерійських засобів на цю ділянку російсько-українського фронту. Але тим не менш, українські підрозділи тримають оборону. Який далі буде розвиток ситуації? Будемо покладатися на мудрість українського генерального штабу для того, щоб максимально зберегти особовий склад і бути максимально раціональним при проведенні оборонної операції такого рівня. Ну і знову ж таки покладаємось на українську дипломатію, яка кінець кінцем дотисне наших західних партнерів, і вони перейдуть від гучних заяв, промовистих і таких, що тішить душу, до конкретних дієвих кроків, спрямованих на постачання відповідно зразків зброї, боєприпасів, військової техніки, яка значно посилить оборонні спроможності нашої держави. Розвідка Міноборони повідомляє про перегрупування російських військ на Херсонщині і на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Які плани у агресора там? А що відбувається? З урахуванням того, що нині російські генерали зосередили свої зусилля на сході нашої держави, саме там вони намагаються взяти в оточення підрозділи українських військ. Їм потрібні певні ділянки російсько-українського фронту, куди сили оборони України будуть спрямовувати свої зусилля і не матимуть змоги перекинути додаткові резерви з тих регіонів для посилення наших можливостей в районі Сєвєродонецька і Лисичанська. Саме тому і на півдні нашої країни, зокрема на півдні Запорізької області, на Херсонщині так відбуваються певні рухи
переміщення збройних сил окупанта, для того, щоб ми змушені були тримати там відповідний склад сил та засобів у разі необхідності тримати оборону, якщо там росіяни розпочнуть атаки. Так само ми змушені тримати відповідний комплекс сил та засобів сили оборони на напрямках Чернігівщина та Сумщина, тому що не зрозуміло, з якою метою зараз російські окупаційні війська проводять відповідні обстріли прикордонних ділянок нашого кордону з Російською Федерацією. Чому деякі розвідники кажуть про те, що відбувається накопичення сил на Брянщині та Курщині з боку Російської Федерації? Безумовно, є певні ризики. Українська армія має діяти ефективно на усіх напрямках оборони, але ж зрозуміло, що поки що резерви і можливості української армії не безмежні, і потрібен певний час для того, щоб а отримати військово-технічну допомогу від наших західних партнерів, і б пройти відповідне бойове злагодження на цій техніці з використанням тієї зброї, яку ми отримуємо, для того, щоб потім використовувати все це заради боротьби з ворогом. Очікуючи на озброєння, на допомогу наших міжнародних партнерів, чи правильно я вас розумію, що найближчі тижні наша задача – це стримувати ворога і робити все для того, щоб він, як сказати, видихся, да, там, виснажився? Насправді ми зараз спостерігаємо певний такий спрут. Хто скоріше відновить свої резерви, хто посилить свої збройні можливості, або Російська Федерація як країна-агресор, або Україна за підтримки наших західних партнерів. Поки що ми бачимо, що Російська Федерація діє більш оперативно. Так, вона використовує вже для ведення бойових дії техніку застарілу, морально застарілу, фізично застарілу на кшталт танків класу Т-62, тобто ті це танки, які свого часу будувалися на базі танка Т-55 і випускалися після 71-го року. Тобто реально це старі танки, але тим не менш це грізна бойова машина, яка може нести смерть, яка може вести вогонь, і це безумовно смертельно небезпечно для наших підрозділів, які тримають оборону. В той же час постачання відповідно зразків зброї та боєприпасів від наших західних партнерів певною мірою кульгає. А якщо немає зброї та техніки, і навіть за умов проведення відповідних хвиль, наступних хвиль мобілізації, ми матимемо особовий склад, але не матимемо відповідної зброї та техніки, щоб ефективно виконувати завдання. Тому ще раз наголошую на тому, що і вище військово-політичне керівництво нашої держави, і всьому дипломатичному корпусу нашої країни ще належить багато працювати саме в напрямку прискорення поставок зброї та боєприпасів, як в рамках лізу від наших заокеанських партнерів, так і в рамках програми «Рамштайн» від наших європейських та інших світових партнерів, які допомагають Україні у нашій боротьбі з Російською Федерацією. І саме через це, мабуть, ви теж чули заяви і в Давосі, які лунали, і міністр закордонних справ, і президент, і ті депутати, які представляли нашу країну, вони всі як один просили наших міжнародних партнерів пришвидшитися, бо ну дійсно запеклі бої зараз на території України тривають, і для нас це дуже важливо. Тим часом Данія, ви знаєте, надає нам пускові ці установки, гарпун, ракети. Наскільки ось цією технікою, цим озброєнням ми можемо захистити наше узбережжя, скажімо так? Перед якою ділемою зараз стоїть Україна? Ми знаємо, що нині російські окупаційні війська намагаються розгорнути гарнізон на українському острові Зміїний. Розуміємо, з якою метою це робиться. Для того, щоб розмістити відповідні засоби протиповітряної оборони, щоб створити так звану таку парасольку з засобів ППО, щоб не мала можливості українська авіація безперешкодно працювати над територіальними водами нашої країни. Причому можливості ППО вони можуть працювати аж до Миколаєва, Одес, включно. Тобто це створює серйозні складнощі для дій української авіації. І це друге. А перше, український острів Зміїний – це територія України. І, безумовно, російський окупаційний солдат не має перебувати там. Наявність відповідних зразків ракетного озброєння класу «Гарпун» дозволить нам
максимально ефективно нищити будь-які російські кораблі, які намагаються вдертися в територіальні води нашої країни, б давати абсолютно чітко розуміти російським кораблям зі складу Чорноморського флоту Російської Федерації, що будь-які їх спроби використовувати ракетні комплекси класу «Калібр» для ведення вогню по наших об'єктах на всю глибину території нашої країни є смертельно небезпечними для екіпажів цих кораблів. І ми знаємо, що в акваторії Чорного моря перебуває кілька великих десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації та інших флотів, які ще до початку цієї масштабної навали Російської Федерації на нашу країну прибули в акваторії Чорного та Азовського морів, знову ж таки, з метою проведення морських десантних операцій. Тобто російські керманичі від флоту чітко розуміють, що за наявності такого комплекту озброєння у української армії вони не матимуть можливості проводити такого класу операції, і тому що їх бойові десанти кораблі будуть потрапляти під нищівний вогонь українських ракет класу «Гарпун». Зрозуміло. Ну що, чекаємо тоді озброєння, запасаємось терпінням. Це те, що лишається нам зараз. Я вам дякую. Владислав Селізньов долучився до нашого марафону. Військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України в попередні роки.